Yay! Yay! Тепер єй! Єй! Не збавляй оберти, а додавай. Єй! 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 Остав скал. Єй! Скажи мені. Оце замок медіумний. Забирай його. Роби оскал і кричи єй! Єй! Тепер такий самий звук і дісточен зверху. Єй! Єей! Уявив, що тобі щось, ну, типу, дуже противно, таке, скажи, бє! Бє! Оу! Оу! Єей! Єей! Непогано. І тепер спробуємо давай на медіум його поставити. Скажи, ну! Вмієш, суть така, коли ти чисто співаєш, ти робиш нібито такий об'єм. А коли з цим ти робиш таку типу щільність. Типу чуть-чуть щільніший звук. І. О, в кінці дуже класно так заквакала. А тепер чисто. Це дуже важливо, щоб ти могла і чисто співати.